Шановні друзі, від імені Національного експертно-будівельного альянсу України і консорціуму Всеукраїнське агентство розвитку громад та територій вітаю вас на нашому форумі. Впевнений, що сьогодні спільна робота – ще один вагомий крок у наповненні практичної реалізації завдань цілісного просторового розвитку території. Переконаний, пройде певний час і всіх нас буде переповнювати відчуття гордості за те, що ми стояли у відтоці вдаленості рішень та новацій розвитку держави. Керівництво громад налаштоване працювати на підвищення рівня життя українців. Саме наявність містобудівної документації є забезпеченням умов або залучення інвестицій та перетворити мрії і бажання в реальні справи і досягнення. За останні кілька років ухвалено цілу низку нормативно-правових актів, які створюють умови для розвитку громад. Не буду перебільшувати, сказавши, що 90% законодавчої і центральної виконавчої влади відповіла на питання, що робити. А як робити, треба шукати вам самим, можливо, з професійною спільнотою. Оскільки справа нова, потребує не тільки спеціальних знань, а й робочої дієвої взаємодії з цілою низкою вузькопрофільних підприємств і організацій. Саме для цього об'єдналась професійна спільнота у наш консорціум Всеукраїнське агентство розвитку громад та територій. Ми прагнемо, аби наша співпраця продемонструвала суспільству чудовий приклад взаємодії місцевої влади та відповідального бізнесу. Наші прагнення підтримують Офіс Президента, Верховна Рада, Кабінет Міністрів, 7 міністерств, багато регіонів, які зареєстровані, знаходяться в залі, і наші всі досягнення вже обговорюються цими колами. Ми налаштовані на багаторівневу комплексну співпрацю з територіальними громадами. Ваші потреби в успіхах та перемогах – це наша взаємодія для надання вам високих результатів. Будуємо Україну разом!